Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, що відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословений і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З другого послання до Солунян святого апостола Павла. Браття, благаємо вас щодо приходу Господа нашого Ісуса Христа, коли ми зберемося до Нього. Не дайте легко вивести себе з рівноваги, ані щоб вас не тривожили духом, словом чи листом, який нібито від нас, що день Христовий уже настав. Нехай жодним способом вас не бентежить, бо спершу настане відступництво, і виявиться чоловік безбожний, син погибелі, той супротивник, який виноситься понад усе, що зветься Богом чи святощами, до такої міри, що сяде сам у храмі Божім і видаватиме себе за Бога. Хіба не пам'ятаєте, що коли я був між вами, я говорив вам про це? І тепер знаєте, що саме стримує його з'явитися в своєму часі? Так, тайна беззаконня діє вже тепер, лиш доки той, хто його стримує, не буде усунений. І тоді з'явиться беззаконний, якого Господь Ісус умертвить духом уст своїх і знищить сяйвом свого приходу. Поява бо його буде під діянням сатани з усякого роду силою і знаками, і з неправдивими чудами та з усяким брехливим обманом для тих, що погибають, бо вони не прийняли любові правди, щоб їм спастися. І тому Бог посилає їм силу, яка зводить їх вірити неправді, щоб були засуджені всі ті, які не увірували в правду і полюбили несправедливість. Разом із словами нашого Спасителя у Євангелії, запрошенням взяти свій хрест на щодень і вірно йти за Христом, погубити свою душу заради Євангелія, заради Нього, заради Господа, чуємо ці слова апостола Павла, які запрошують нас до пильності. Сьогодні ми маємо можливість бачити Господа в різних знаках, є присутній між нами, присутній в церкві, присутній в спільноті, присутній у щоденності, присутній у нашому слові. Отримуємо Його в Євхаристії, приймаємо Його в Слові. Але в цих всіх приходах Господа, які є таїнственними, ми очікуємо того, в якому Христос об'явить, прийде на кінці історії, для того, щоб об'явити свою славу, щоб кожен міг побачити Його, і кожному було віддано за Його вчинки. Тому апостол Павло, коли пише молодій спільноті у Солуні, яка прийняла Христове Євангеліє і почала йти, запрошує їх бути уважними і обачними до різних інших наук, які дуже подібні до того, що вони прийняли в Євангелії. Але у своєму слові, тому солодкому слові, яке переказували для того, щоб мати більше послідовників, більше учнів, бракувало духа любові і істини. Апостол Павло говорив солунянам, дякуючи їм за їхню терпеливу любов, послідовну надію. Саме це є риси тієї віри тих, які йдуть за Христом, їхня послідовність. І каже апостол Павло сьогодні, що дуже часто буде так, що перш ніж об'явиться Христос, перше має прийти відступництво. Перше, неначе люди мали б бути зведені, для того, щоб була показана віра, правдива віра тих, які залишилися вірними Христові.
І каже, що також не тільки слуги Божі, але також і інші слуги, ті, які мають звести, також будуть показувати чуда, знаки, будуть збирати багато людей тільки для того, щоб відтягнути цю решту вірних від слів правдивого Євангелія. Господи Ісусе, слово про хрест завжди є важким і часто нас лякає. Але допоможи нас за Твоїм словом чути те, що Ти приходиш, і Ти разом з нами несеш нас хрест, і ми не є самі. Допоможи нам, коли стукає до нашого життя терпіння або відчуваємо в тому життя, яке є нашим хрестом, зупинитися для того, щоб сказати «Дякую Тобі, Ісусе, що Ти є зі мною, що Ти разом зі мною несеш цей хрест і розділяєш мою втому». Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.